яку найбільше зненавиділа Російська фактично Федерація. І нам сказано, от якщо він піде, то тоді в Україні буде рай. У нас відбирають суверенітет. Ми повинні насамперед про це пам'ятати. Ми тут своїми силами будемо створювати організацію, яка не буде партійною, яка буде стояти над партіями, але буде захищати українську державу.